Використані газові балончики для військових повторно заправляє волонтер Вадим Касьянов. Вадим – колишній учитель трудового навчання. Займатися цією справою почав під час війни. Чоловік просить вдома таке не повторювати, бо це небезпечно. Балончики йому приносять люди. Зараз Вадим заправляє також старі автомобільні вогнегасники газом. Кинули там оголошення кругом по групах. Зараз там збираються вогнегасники. Там з Хмельницького дзвонив, там штук 10 є, ну і тут там кілька людей. Ну, звичайно, почали зі свого, воно все лежить. 2000 готових балончиків безкоштовно передав на передову волонтер з початку повномасштабної війни. Новий такий газовий балончик може коштувати і 70 гривень, говорить Вадим. Собівартість повторної заправки їх – 12 гривень. Розпалити костер в сиру погоду, в дощ – ну, нереально. Та й до того всього дим видає позиції. А на газу приготувати там чи підігріти собі їжу – це ну, значно краще. Тобто люди собі можуть зварити, загріти і зігрітися. До кілька літрів кастрюльку можна покласти, там щось загріти там, або кружку. В похідних умовах там тут 2-3 дні на одному балончику можна там собі приготувати. Вадим також зварює із використаних газових балонів буржуйки. Їх передав військовим 4. Одну ще планує надіслати. Вдома Вадим переобладнав холодильник у сушку для овочів. Їх разом із дружиною нарізають та сушать для наборів супу, які також передають військовим. Це був холодильник колись. Ми його рішили заставити в другу сторону працювати. Є потреба в зелені сушеній завжди. Це ну, круглий рік. З літом цим простіше, а от я зима, ми зараз робимо запаси, стараємося, там є деякі вже зробили запаси, ну, я думаю, зараз люди перед оранкою трошки дають там то петрушки, там то кропу. Вадим говорить, закупляє потрібні деталі за власні кошти, також організовує збори в інтернеті, каже, у чому є потреба зараз. Вогнегасники, далі, ну, відповідно, трохи грошей для того, щоб їх все ж треба, ну, не безкоштовно можемо, треба крани, треба ці обігрівачі. Минулого року з городиною допомагали люди. Цьогоріч овочі сім'я сушить тільки з власного городу. Для цього садили більше. Дружина Вадима Майя Ткаченко каже, волонтерить у вільний від роботи час. До 5-ї години я на роботі, потім додому поки доберусь. І так от всі разом. Працюємо, ввечері стараємося натирати. Зараз син допомагає, йому вже 12 років. Починали з картоплі, це було саме необхідне. А потім ми почали варити буряки. Картоплю, моркву, сушити зелень. І до цього часу. Вадим Касьянов розповідає, минулого року сім'я більше тонни сирих овочів переробила на сухі супи для військових. Цьогоріч – 4 центнери. Передають на фронт і мед з власної пасіки. Волонтерити, каже Вадим, не припинятимуть до перемоги України. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.